Протягом місяця у житті крихітки, невідомо ким і за яких обставин народженою та покинутою, сталося багато важливих змін. У лікарню дівчинка поступила з вагою 3 кілограми 50 грамів, довжиною 54 сантиметри та за винятком незначного інфекційного захворювання і необробленої пупкової ранки цілком здоровою. Завдяки догляду медперсоналу відділення молодшого дитинства, яким завідує Світлана Кузьмицька, дитина швидко позбулася згаданих вад і донині не давала лікарям жодних підстав хвилюватися за її здоров'я. Дівчинка вже поправилась на 900 грамів, виросла на 2 сантиметри. Та чи не найважливіше, вона перестала бути невідомою. Ні, не відшукали свої мати й батько і не поспішили признати свою дитину. Батьківський обов'язок та право випало на долю працівників лікарні. Зараз вона вже у нас Яковець Світлана Сергіївна. Медсестра їй дала свою фамілію, яка дежурила на посту. Доктор, реаніматолог, який дежурив в цьому блоці інтенсивної терапії, дав отчество, ну, а ім'я – це та жінка, яка її знайшла. За спостереженнями працівників відділення, Світланка спокійна та невередлива дитина. Про себе нагадує лише, коли захоче їсти чи коли потрібно замінити пелюшку. Вона до всіх тянеться, на руках одразу ж затихає. Прагне ласки та уваги, як і всі діти. Працівники лікарні неабияк звикли до дівчинки. Деякі з них навіть хотіли б замінити її батьків. Але згідно з законодавством, нерідну дитину можна усиновити лише з дитбудинку. Сподіваємось, що Світланка матиме батьків, і вони подарують їй любов і домашній затишок, зроблять життя таким же світлим, як ім'я.